Ширини підйому о 3:00. Мешканців Саксаганського району у Кривому Розі розбудила сирена, що спрацювала на швейній фабриці. Вона розташована біля спального району. Жителі в паніці почали телефонувати на 102. Впродовж години сирена не замовкала. Місцеві кажуть, не рятували навіть зачинені вікна. Надзвичайники пояснили, сигнал спрацював через стрибок напруги. Я думала, війна. Включила телевізор, думаю, скажуть, якщо щось таке. Це у нас на фабриці раз було, так предупреждали, минут 10, там сирена днем. А це з 10:03 і до начала 5:00. 3:00 загуділо так, як будто б якась сирена. А де вона? Хто її? Я почала подумати, може, машини зіграли роль. Може, сигналізація.